Ну, а тим часом Кремль готує росіян до 10-річної війни з повним знищенням України в кінці. Про це пишуть аналітики Американського інституту війни. Як аргумент навели коментарі заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва російським ЗМІ, в контексті 10-річної перспективи приєднання України до НАТО він сказав, що цього ніколи не станеться, бо, цитую, цілком можливо, що до 2034 року країни 404, це так вони нас називають, не існуватиме. Прямо про зникнення України він не говорив, але роз-ЗМІ почали писати заголовки на кшталт «Медведєв передбачив зникнення України до 34-го року». Ну, я думаю, що до 34-го року зникне сам Медведєв. Ну, елементарно. Це раз. Раніше. А по-друге, а як же Київ за три дні? А як же ця бобраєтка казала, за два тижні до Львова дійдуть, угу. А тут 10 років воювати треба. Ну, нічого, вони вже крокували Європою, пригадуєш, говорили, що будуть крокувати. І однак, до Ла-Манша дійдуть. Однак, не зважати на, ну, тобто, все ж таки, недооцінювати ворога не потрібно. І, власне, про це ми будемо говорити з нашим наступним гостем. У нас на зв'язку Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Росії з 7-16 роках і засновник «Утра февраля». Пане Ілля, наші щирі вітання вам. Доброго дня. Пригадуєте, колись казали, писали про те, що Путін, спілкуючись зі Сі Цзіньпінем, говорив, що він має ресурс для того, щоб вести війну в Україні впродовж 5 років. І от зараз такий випад від Медведєва, який розганяється в Росії, про те, що вони до 2034 року ще 10 років можуть протриматися. І це такі от заяви на тлі того, що є інформація, що все ж таки ресурс вичерпується в Росії, військовий ресурс, зокрема, ті ж таки танки, ті ж таки БТРи. От як би ви спрогнозували, з чим це пов'язано і за рахунок чого, якщо гіпотетично розглядати, от найближчий там рік, так, може Росія воювати в Україні? З допомогою чого і, можливо, за підтримки кого? Дивіться, треба роз'єднувати два зовсім різних питання. Угу. Перше, те, що каже Медведєв, для Медведєва дуже важливо виступати як такий спікер військово-промислового комплексу, силовиків та все таке інше. Він хоче бути їх кандидатом в наступники Путіна. Він зараз заступник Путіна в Радбезі. І він намагається знову повернутися до посади президента Росії. І саме тому він хоче бути таким яструбом. Те, що він меле, ну, це просто маячня. І це навіть не те, що він насправді думає. Він просто хоче виглядати такою людиною, і це його свідома позиція. Зовсім інше питання, що насправді Російська Федерація може та не може. І тут, як ви правильно казали, треба бути реалістами. З точки зору зараз фінансів, які надходять до російського бюджету, їх вистачає на будь-скільки часу ведення війни. Це насправді, на жаль, така дуже стабільна ситуація. Поки є запит на нафту та газ міжнародний та інші природні ресурси, у Російській Федерації будуть гроші і будуть завжди такі країни, як там Індія та Китай, які будуть їх сплачувати. Звичайно, ми можемо на це тиснути, ми, я вважаю, як там взагалі коаліція Рамштайн. І це треба пояснювати нашим міжнародним партнерам, то як треба рухатись та розвивати санкційну політику, щоб вона була спрямована саме на це, на те, щоб у Путіна не було грошей і на те, щоб російська еліта почала бунтувати і казати, що вони хочуть щось змінити, бо для них це некомфортно. Але зараз певний рівень комфорту вже створений, а ось шляху для того, щоб можна було перейти на бік добра, зараз не створено. Пане Ілії, я хотіла запитатися, вчора британська розвідка оприлюднила інформацію про те, що цілком ймовірно, що для того, щоб провести мобілізацію, Росія може закрити кордони, так, для того, щоб не могли виїхати з РФ. І вчора вмикалася до нас журналістка Ольга Курносова, і вона сказала, що ті, хто хотів воювати і погоджувався йти воювати проти України, в Росії вже закінчилися. Ви так само вважаєте, що таких бажаючих в Росії воювати в Україні фактично вже вичерпався цей ресурс, і саме тому, для того, щоб мобілізувати, будуть закривати кордони в Росії? Або взагалі, для чого тоді закривати
закривати кордони, якщо, як казав Путін, є добровольці, які готові воювати? Пригадуєте, було? Я вважаю, що і про кордони, і про вичерпання цього ресурсу це не так. Перш за все, на жаль, бідність в Російській Федерації дуже висока. І саме тому люди, які хочуть доєднатися до озброєних сил для того, щоб просто банально заробляти гроші, там зараз вистачає. Звичайно, там кошти, які потрібні для того, щоб їх завербувати, зараз збільшуються, і вони зараз навіть там ввели там такі бонуси за приведення нових рекрутів до російської армії. Це визначає, що темп рекрутування знизився, і це правда, він знизився, але він зовсім не нульовий. І люди, на жаль, до російської армії приходять. Щодо кордонів, то тут я вважаю, що є там певний цинізм російського керівництва. Вони намагаються, щоб усі нелояльні, усі люди, які нестабільні, щоб вони добровільно поїхали геть з території країни. Щоб ті, хто залишився, були тими самими, яких можна буде потім мобілізувати. І саме тому закривати кордони вони не будуть. Вони будуть залякувати людей. Саме тому там вони зараз там кажуть про те, що вони будуть скасовувати ці паспорти, там закордони та внутрішні, ну і багато чого іншого. Вони навпаки, вони хочуть спровокувати людей поїхати з території країни. А для чого? Для чого їм провокувати, щоб люди покинули територію РФ? Ну, щоб ті, хто залишився, були лояльними. Ага, щоб, ось так, то ніхто щоб не бунтував. Я зрозуміла. Тобто ті, хто можуть гіпотетично так спровокувати хвилю протестів, щоб вони покинули, і щоб фактично залишилося оце безмовне сіре стадо в Росії, яке не бунтує і приймає все, що скидається згори. Саме так. Це наша така дискусія постійна з російською так званою опозицією, бо її так звані лідери, вони хочуть, щоб було набагато більш цієї російської діаспори за кордоном, для того, щоб вони себе відчували як там лідери потужних мас населення. Але якщо ми прагнемо змін, то нам навпаки потрібно, щоб ці люди залишалися на території Російської Федерації, щоб виїжджали виключно ті, хто хоче доєднатися там до Легіону Свободи Росії, хто хоче допомагати, хто хоче долучатися до озброєного протесту. А ті, хто чекає, краще хай вони чекають всередині Росії. Але в 2022 році було, коли оголосили мобілізацію, було масова втеча росіян з країни, так? І от за цей час відтоді, як ви вважаєте, ну кількість тих, хто готовий протестувати, ну невже їх побільшало трошечки? Тобто невже якийсь відсоток знову прозрів за цей час? Ну не виглядає так навіть з того, що ви говорите. Та ні, ну завжди люди доєднуються до таких опозиційних поглядів, бо життя просто до того підштовхує. Але так, щоб висловлюватися публічно, ну це просто зараз безглузде. Ну це не просто неможливо, бо ти будеш заарештований, і ця влада це доводить постійно. І саме тому просто немає такого сенсу. Треба насправді дочекатись того моменту, коли там озброєні формування дійдуть до Москви і почнуться справжні зміни. І ось тоді не озброєні люди також долучаться до цієї боротьби, вийдуть там на вулиці і все таке інше. Хто зміг виїхати, ну хай вони допомагають озброєним формуванням, хай вони допомагають їх ростити і робити їх більш спроможними. Але ці люди, яких ви згадували, які поїхали там до Грузії, чи вони щось роблять в цьому напрямку, ну це одиниці з них. Хотіла ще до теми контактів, які зараз відбуваються на рівні Міноборони Росії і Сполучених Штатів Америки. Так, за два трошечки з хвостиком тижні відбулися два таких контакти. Спершу це була ініціатива з боку США, а останній раз це попросили від Росії. Про що контактують міністри оборони Росії і Сполучених Штатів? І ну два контакти за два останніх тижні трошечки так виглядає дуже інтенсивно контактування. І от в інституті вивчення
продовження війни, пишуть, що швидше за все міністр оборони, так, Білоусов намагається переконати, ну, в такий спосіб, та Сполучені Штати, щоб вони припинили підтримувати Україну. Може бути цей варіант в цих розмовах? Ну, звичайно, це те, що росіяни завжди намагаються довести до американців, що опір не має сенсу, що здавайтесь, що краще ви здадитеся зараз, ніж потім, і що просто буде менш загиблих. Ну, це такий блеф, який завжди існує. З іншого боку, американці також намагаються скомунікувати з тим самим Білоусовим, бо у Білоусова є репутація людини, з яким розмовляти можна. І вони намагаються щось до нього донести, що там припиніть і там повпливайте на своє там керівництво, що наша там позиція міцна і вона не змінюється, і російська армія перемогти не зможе. Ну, це такі сигнали, які вони один до одного надсилаються. Ну, але і там є ж тактичне питання, які вони обговорюють там багато між народних домовленостей, і певне з них ще працюють, як це не дивно, на третій рік війни, там, з точки зору там стратегічних обмежень, там ядерної зброї і всього такого іншого, і саме через те там підтримувати там певні стосунки, там певні розмови потрібно. На вашу думку, от чи можуть зараз бути активні якісь переговори ще по лінії Росія і, я скажу так, виборчий штаб Дональда Трампа, так? Тому що ми розуміємо, що контакти на рівні Міністерства оборони, ну, ми знаємо позицію США за нинішнього чинного президента, так? Він залишається незмінним. Але всі зараз прогнозують, що все ж таки може бути зміна господаря Білого Дому, так? Чи може зараз Росія контактувати, на якому рівні, так, з виборчим штабом Дональда Трампа? І той же ж Орбан каже, що якщо Трамп стане президентом, то заждає негайних перемовин України з РФ. І от з останнього Трамп каже, що він колись Путіну казав, не лізь в Україну. Попри те, що він сказав, що в нього хороші стосунки з Путіним, так, він сказав, що він Путіна застерігав від того, щоб лізти в Україну. Москалі підхопили, вибачте, росіяни підхопили, що Трамп цінує стосунки з Путіним, але не сказали про інше трошки. Так само були і інші слова прозвучали з боку Трампа. І всі праві. Тобто, з одного боку, Трамп насправді поважає Путіна як потужного лідера, і як бандюгана такого. Тобто, Трамп в силу свого походження, там його бізнес-історії, все таке, він багато таких людей бачив на своєму шляху, і він їх поважає. Але це не визначає, що він його друг, і що вони будуть там робити якусь там спільну справу. І він насправді застерігав Путіна від нападу на Україну, і насправді Трамп полагає, що якщо б він був володарем Білого будинку, то Путін би на нього на Україну би не напав. І, мабуть, він має в цьому рацію. Але він зараз також насправді налаштований на перемовини одразу ж після того, як він повернеться до Білого дому. Чи це відбудеться, у мене величезні сумніви. Звичайно, росіяни намагаються створити нові зв'язки з командою Трампа, але зараз навіть не зрозуміло, хто належить до цієї команди. Ось навіть вибір віце-президента був незрозумілим до останнього моменту. І ніхто цього точно не знав, кого вибрав Трамп. І зараз не зрозуміло, з ким розмовляти. Ми також на з'їзді народних депутатів ми підтримуємо такі постійні зв'язки з кампаніями обох кандидатів. І з діючим президентом, і з Трампом. Бо тут робити якісь висновки зараз – це занадто рано. Ну, але побачимо. Я не впевнений, що наступний президент Америки це буде Трамп. Я впевнений, що це буде не Байден, але не впевнений, що це буде Трамп. Ага, ось так от. І ще один дуже коротеньке запитання. Як ви вважаєте, міг бути вже на цьому етапі якийсь контакт між Трампом і Путіним? Могли вони конектитися і про щось говорити?
100% ні. Для Трампа це дуже ризиково. І саме тому прямих стосунків там зараз також 100% немає. Але в оточенні, я вважаю, що таких зв'язків багато, і там певні ознаки цього я бачив за власні очі. Почула. Спасибі величезне вам заключення, пане Ілія. Ілія Пономарьов, депутат Держдуми РФ, 2007-2016 роках і засновник «Утра Февраля», був у нас на зв'язку.